Голова громадської організації «Дубенський археологічний осередок» Андрій Бардецький показує поховання, яке вони знайшли на вулиці Кулика і Гудачика у Рівному. Можна мені просить асистенти? Заміри глибини ями, в якій знайшли людські рештки, робить керівник розкопок Павло Нечитайло. Черв великий, 110. 110 великий, да? Да, да. Все. Маленький. Вона тільки одна? 100. Горщик. 108 достатньо. Горщик 108 і мушля. Мушля 105. Перед нами зараз розрізана навпіл яма. І ось це її рештки залишилися в цьому секторі. Її заповнення. І в верхній частині цього заповнення ми виявили кістяк якоїсь дитини. А тут, де я сижу, знаходився кістяк дорослого. Зі слів археолога, біля кісток людей також віднайшли горщик та прикрасу. Горщик – це завжди етнографічна ознака, вона свідчить про приналежність цих людей. Це ліпний домашній горщик, звичайно. А тут от є прикраса. Причому це прикраса зроблена з мушлі явно не місцевої прісноводної, а це якась імпортна, можливо, якась морська. Це поховання можна датувати приблизно кінцем 4-го, початка 5-го століть, додає Андрій Бардецький. Всі знахідки планують передати для дослідження київським антропологам, зокрема, щоб вони з'ясували, кому саме належать рештки. Кістяки будуть ще досліджуватися антропологами, матеріали всі, знахідки, тобто інвентар цих поховань ми будемо ще опрацьовувати деякий час. Після вивчення археологічних знахідок вироби передадуть у Рівненський обласний краєзнавчий музей. Як повідомила Суспільному тимчасово виконуюча обов'язки завідувача відділу археології та реставрації музею Віта Коцюбайло, в кінці року вони хочуть зробити виставку зі знайдених речей. Ольга Данилишина, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.